Вшанування пам'яті жертв репресій НКВС щороку відбувається на зелені свята у меморіалі в Дем'яновому лазі. Розпочинається захід гімном України, далі священники служать панахиду. Молимося за упокій душ усопших рабів Божих, братів і сестер наших невинно убієнних більшовицькою владою. Омелян Левицький, судмедексперт-криміналіст, який брав участь у розкопках та перепохованнях, каже, про людей з особливими прикметами писав у газетах. Таким чином вдалося дізнатися ім'я одного із загиблих. Загалом за 30 років перепоховали майже 4 тисячі прикарпатців. Це тільки перша розкопка, де мені лаз був. Це перша в Союзі, їх ніхто не робив ніколи ще в Союзі. Це я перші розкопки робив, а зараз я соті кінчив розкопки. І я меморіал 3297 чоловік ми розкопали і повернули наші історії, бо то вони були поховані по ямах, по траншеях, як попало. А це ми вже стільки людей вернули наші історії, які безславно лежали, це тільки в одній нашій області, а таких областей стільки не на Україні. Помолитися за людей, вбитих комуністичним режимом, сьогодні прийшла Євгенія Мельникова. Жінка каже, що вже 10 років приходить у меморіал щонеділі і молиться за закатованих людей, хоча особисто з жертв репресій нікого не знала. Дякувати Богу, що то вона, на допомогу обласному товариству, що є така пам'ять і є Україна, що то не забулося. Нагадаю, що перше перепоховання відбулося у Дем'яновому лазі 29 жовтня 1989 року. Тоді із почестями поховали 524 тіла. У серпні 2017-го поряд із міським озером в Івано-Франківську виявили залишки тіл 134 прикарпатців, яких стратили радянські НКВСівці в період між 39-м та 41-м роками. Їх поховали у Дем'яновому лазі 24 березня 2018 року. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.